Вчора ввечері по Дніпру ворогом нанесено 2 ракетні удари. Ворог вдарив 2 ракетами по Дніпру. Першу ракету збила наша протиповітряна оборона. Друга ракета влучила по залізничній інфраструктурі. На жаль, руйнування є. Це колії, адміністративний корпус і контактні мережі. Рух потягів наразі зупинено. Постраждалих внаслідок обох випадків немає. Варто звернутися до громадян з проханням не ігнорувати сигнал тривоги. Якщо ви почули сигнал тривоги, одразу прямуйте в укриття. Якщо ви перебуваєте вдома і у вас немає змоги потрапити в укриття, користуйтесь правилом 2 стін. Якщо ви в цей час, коли лунає тривога, перебуваєте в транспорті і почалась ворожа атака, одразу покиньте транспортний засіб. Це є небезпечно перебувати саме в ньому. Не фіксуйте вибухи на мобільні телефони, тим паче не поширюйте відео, фото, матеріали через мережі інтернет та не пересилайте через месенджери. Такими діями ви підвергаєтесь загрозі наступного прильоту. У будь-якому випадку дійте відповідально та не панікуйте.